Від покарання звільнено, але визнано винним. Окупаційний суд в Криму заочно засудив лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. Його визнали винним за 3 епізодами. За нібито незаконне придбання та зберігання набоїв та недбале зберігання зброї присудили йому 1 рік позбавлення волі та 35 тисяч рублів штрафом. За нібито незаконний перетин так званого російського кордону 2 роки умовного терміну. Але від покарання, пов'язаного із зберіганням зброї, його звільнено, оскільки минули терміни притягання до відповідальності. А від покарання нібито за незаконний перетин кордону Джемілєва і зовсім амністували. За словами окупаційної судді, у зв'язку із 70-річчям так званої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Адвокат Микола Полозов каже, це поразка сторони звинувачення. Фактически от наказания Мустафа Джемилев данным приговором освобожден, хоть и признан виновным. На практике подобные решения выносятся обычно в тех случаях, когда обвинение не доказало вину подсудимого. Чтобы не портить статистику, суды не выносят оправдательные приговоры. Заочне судилище без участі самого Джемілєва тривало більше 20 місяців. Справа була сфабрикована на швидкоруч після оголошення лідерами кримських татар маршу на Крим навесні 2020 року. За словами захисту, цю справу вигадали для дискредитації лідера кримсько-татарського народу перед міжнародною громадськістю. Факт незаконного перетину так званого російського кордону окупанти у суді довести не змогли, бо Джемілєву не вручали офіційної заборони на в'їзд до Криму. 3 травня 2014 року Мустафа Джемілєв спробував потрапити додому, але окупанти без жодних підстав його через адміністративний кордон не пропустили. На це тисячі кримських татар із національними прапорами вирушили у бік пункту пропуску для зустрічі лідера. Окупанти стягнули військових та заблокували проїзд. Тоді Мустафа Джемілєв для уникнення протистоянь вирішив повернутися до Києва.